Ти знаєш, у чому різниця? Зрадливий, брехливий Кате. Між українцем і тобою. Фашистсько-москальські солдати. Ми не перетнемо кордони. Чужого нам зовсім не треба. Нам вистачить нашого сонця. Достатньо нам нашого неба. Лежите! Не вставать! Ти знаєш, а ми справедливі. Серця наші повні любові. А ти, немовлят, убиваєш і не захлинаєшся кров'ю. Ти знаєш, а наші матусі в молитві голівки схиляють. А ваші, ну вибач за правду, тебе туди не посилають. Твоя федерація мощна з одного ОМОНівця всралась. А українці ні градів, ні танків твоїх не злякались. Головорків стало наше! Стріляєш тварин і цивільних, вони ж тобі снитися будуть. За гроші продали ви душі. З вас кожен потвора і уда. Нікчемні тупі мародери, своїх добиваєте в полі. А наші солдати й цивільні тваринок рятують від болю. О, people of Ukraine, we are all with you. Stop war now! За нами весь світ і перемога. Руки геть від України! А ви поздихаєте миші. Ніколи вам не зрозуміти, чому Україна сильніша.